Сувора реальність війни, зниклі безвісти. Наталя Дзекар, регіональна координаторка Офісу Уповноваженого з пошуку зниклих безвісти. Слава Україні! Героям слава! Пані Наталя, хто вважається зниклим безвісти? За особливих умов, кому цей статус присується і коли позбувається людина цього статусу? Вважається зниклим безвісти військовослужбовець чи цивільна особа, з якою втрачений зв'язок і більше 3 днів немає на зв'язку, тоді людина вважається зниклою безвісти. А військовослужбовці, які знаходяться на даний час в бойових діях, то в них більший трошки срок визнання безвісти зниклими – до 16 днів. Якщо не виходить на зв'язок, військова частина повідомляє рідних через територіальні центри комплектування, через військкомати, так би сказати, про те, що з родичем, з їхнім втрачений зв'язок військовою частиною. У військовій частині після цього проводиться службове розслідування, яке має вручатись родичам, для того, щоб було їм відомо, за яких обставин зник безвісти даний військовослужбовець. Оті 16 днів, так, ви сказали, так. На що вони йдуть? Щоб з'ясувати, чи людина в полон потрапила, чи вона загинула, так? Звичайно. І коли будуть з'ясовані всі обставини? Всі обставини. Тільки після того. Але бувають і такі випадки, що військова частина вже на 3-й день, на 4-й знає, що точно немає зв'язку і невідомі обставини, за яких військовослужбовець даний зник безвісти. Тобто це міг бути і полон. Є випадки самовільно залишення військової частини. Вони не виключенням. І теж є такі випадки. Те, що стосується цивільних осіб, то вже звертаються родичі зниклого? Рідні звертаються, так. Рідні звертаються. Кожна родина, в котрої трапилась така біда, має дотриматись певного алгоритму дій для того, щоб визнати їхнього родича зниклим безвісти. Це має бути перше повідомлення в поліцію. Обов'язково. Це найперше? Найперше, куди має звернутися родина, це має звернутися в поліцію. А де саме в поліцію? За місцем знаходження родини. Це другий крок – це здача ДНК. Обов'язково родичі зниклих безвісти прописано про те, що вони мають здати ДНК. Третій крок, який вони мають зробити – це повідомити на телефони гарячої лінії для того, щоб в подальшому можна було записати в реєстр, в нас реєстр зниклих безвісти осіб, він 2 травня тільки почав свою роботу. І для наповнення, для того, щоб потім взяти витяг, і з цим витягом можна буде звернутися і в органи соціального захисту для отримання допомоги по зниклим безвісти. Тому потрібно звертатись на телефони гарячої лінії для того, щоб мати якийсь результат, для того, щоб почали працювати по військовослужбовцям, пошукові групи. Такі певні дії, без цих дій, без алгоритму виконання цих дій не буде нічого, ні пошуку, ні абсолютно ні нічого. 22-й рік, здається, в березні запрацював кол-центр, куди можна було звернутися, так, і повідомити. Так. Потім у вересні відкрилися регіональні представництва. Оцей період на що пішов? Як для країни це певний великий об'єм зниклих безвісти. Звичайно, раніше за військових дій з 14-го року вони теж були, але не в такій кількості. Тобто тепер дуже багато зниклих безвісти. В єдиному реєстрі вже на сьогодні налічується близько 24 тисяч зниклих безвісти за особливих обставин. Тобто це багато дуже. А взагалі по Україні на гарячу лінію надійшло близько 100 тисяч звернень про те, що люди шукають своїх рідних, втрачений з ними зв'язок, і хтось з них визнається зниклими безвісти, комусь є підтверджений полон. Пошук. Звісно, що родичі самі шукають. Наскільки ефективні ці пошуки? Чи можете привести приклади того, що родичі знайшли скоріше, аніж те зробили відповідні органи? Звичайно, знаєте, найкращими пошуковцями то є рідні. Поясню чому. Тому що на теперішній час в соціальних мережах викладають фотографії з полону, де знаходяться їхні рідні. Тому впізнати і побачити свого родича можуть тільки рідні, тому що там не підписано. І таким чином встановлюються
місце знаходження чи перебування. Визнання полону раніше визнавались за фотопідтвердженнями, тепер трошки інша процедура рідних. Тому є й такі випадки, коли родичі знаходили своїх рідних першими. А на сьогодні на Донецькому, Луганському напрямку працює 3 пошукові групи, які працюють поряд з військовими, поряд з тим, де проводяться військові дії, де є трошечки звільнення території, вони зразу заходять і розпочинають пошуки. Пошуки проводяться і зниклих безвістрі, котрі, на жаль, визнаються в подальшому загиблими. Тобто вони шукають і живих, і загиблих? Звичайно, звичайно. Але коли родичі вже якимось чином їм пощастило ідентифікувати свого зниклого близьку людину, вони вас повідомляють, от як контактує родина? Звичайно, багато родичів зі мною на зв'язку. Без повідомлення військкомат ми не зможемо його, от якщо це загиблий, не зможемо його похоронити і тіло доставити до місця, де буде похоронений. Тобто, звичайно, є зв'язок, тому що це військовослужбовці, і там все йде за своїм алгоритмом теж. Як довго людина вважається зниклою безвісти? Визнавати можна через півроку про те, що померла, загинула. А в умовах війни, родичі, то, мабуть, що... Півроку скоротили до півроку, на сьогодні це півроку, так. Кого шукати складніше? Військових чи цивільних? Мені здається, що всіх шукати важко, хто де є незвільнена територія, і вона на сьогоднішній день вважається окупована, то мені здається, що шукати скрізь всіх важко. Крім того, що шукає поліція, шукають якісь і військові структури, хто ще долучається? Чи є якісь громадські організації, які цим займаються? На сьогоднішній день займаються тільки державні і військові структури. Обміном полонених займаються військові структури, яким це підпорядковується, ніяк не Офіс Уповноваженого з питань зниклих безвісти. Ми тільки формуємо списки, подаємо, а далі з цими списками працюють вже інші структури, котрі займаються обміном. Чи є якісь застереження до того, як шукати близьких, чого не варто робити? Звичайно, це інформаційна безпека для родин, в котрих сталася така, вважаю, що це біда. Найперше, не можна, ні в якому разі не можна в соціальні мережі публікувати фотографії, особливо з даними, з військовій формі, з військовою назвою військової частини, з підрозділами, тому що це все йде на руку ворогові, і таким чином родичі самі можуть зашкодити військовослужбовця, який потрапив в полон. Бо, скажімо так, що користуються цим нехороші люди. Крім того, що шахраї беруть інформацію і потім шантажують родину, бо вони ж ще й гроші вимагають, напевно. Звичайно, вони ж вказують свої дані, свої телефони. А то, що вже та сторона бере дані про наших військовослужбовців, то вже й не говориться. А які випадки, ну, скажімо, історії, які закінчилися щасливо, будемо без перебільшення говорити, коли знайшли зниклого безвісти? Ну, я хочу сказати, до мене десь в червні місяці звернулася мама про те, що потрібна допомога її сина. Її син пішов військовослужбовцем служити, і в нього там не було чогось, і вона каже, в Хмельницькому нікого не знаю, допоможіть мені з речами. Абсолютно в селі не було там забезпечення, немає. Допомогли речами, і проходить деякий час, і вже мама дзвонить, каже, він зник безвісти. Потім ми з нею вияснили, що він в полоні, і крайній обмін його повернули з полону. Отак ми шукали, і от віднайшли його в полоні, і він повернувся з пораненням, але це щасливий для нього, це безмежне щастя повернення додому. Це... Дай Бог, щоб якомога більше людей знайшлося живими. Звичайно, але ж для цього і працюємо, для цього і збираємо ці дані, щоб передавати пошуковцям. Найголовніше для мене, я
подаю пошуковцям, які на місці шукають. Це важливо. Це саме цивільних ви маєте на увазі? Військових так само. Звичайно. Цивільні, які живуть на окупованій території, вони теж вважаються, якщо з ними зв'язку немає, вони вважаються зниклими безвісти. Так. І тільки після того, як вони подали про себе якусь звістку? Звичайно, тоді вже. От таких є дуже багато випадків, коли родичі їдуть, виїжджаючи як біженці, а залишаються батьки старшого віку, скажімо так, то коли втрачається зв'язок, звичайно, вони так само подають, так само до поліції. А коли вже виходять, у нас є навіть в Хмельницькому є родичі, які думали, що батьки загинули, а вони пережили окупацію, і на сьогоднішній день вже на звільненій території діти повернулись до них. Це прекрасно. От вже створена база, вже якось більш-менш налагоджений алгоритм. Що далі? Чи передбачаються ще якісь кроки для більш ефективного пошуку? Звичайно, це дуже мало. Це дуже мало. В дуже багато проблемних питань, з якими стикаються. А що треба вирішувати? З якими ще стикаються родичі? От найголовніша проблема – це дуже повільно робиться ідентифікація, тобто ДНК. Родичі здають ДНК і так само забираються в загиблих ДНК, але бази дуже повільно працюють, бо не вистачає ресурсу. Дуже великі черги по ДНК, і люди чекають по 9 місяців. От я буквально йшла до вас, і мене зловив дзвінок, що ідентифіковане тіло загиблого 9 місяців були пошуки. 9 місяців, ймовірно, знали, що він загиблий, але не було підтвердження ДНК, і ніхто не міг похоронити. І от півгодинки назад повідомили, що вже є ДНК збіжності, і вже можна буде забирати тіло, хоронити. Але ці 9 місяців треба було прожити. Це страждання. І для родин хоч це трошки, страждання. Але, можливо, була якась надія, і вона зруйнована. Бажаю вам якомога більше знайти зниклих безвісти. Усім нам перемоги. Швидкої перемоги і миру нам.